Вітаю ще раз. Ви дивитеся «Основний інформаційний вечір області», і в першій частині нашого прямого ефіру ми будемо говорити про номінації на газ і взагалі про ситуацію, яка складається в багатьох містах нашої країни. Ну, насправді не в багатьох, а в кількох, але дуже шкода, що одним із них також є і наше місто Шепетівка. В Хмельницькому ніби поки що все нормально із газопостачанням, чи так буде це далі, і що потрібно для цього робити, будемо спілкуватися про це із Олександром Лобом, з технічним директором ПАТ «Хмельницькгаз». Вітаю вас нині в нашій студії. І також із Юрієм Бурко-Бурчаком, з головою правління ОСББ «Гарант Сервіс». Вас також вітаю нині в нашій студії. Дякую, що змогли знайти час, завітали до нас. І перш за все, для того, аби було менше моїх слів, а більше інформації, пропоную для нас усіх переглянути сюжет наших колег із Кривого Рогу про те, що відбувалося із газопостачанням останніми днями саме там, і що зробити для того, аби в Хмельницькому і в нашій області такого не повторилося. Неділя, 11 листопада, Теплоцентраль запускає котельні, другу та третю, що обслуговують Саксаганський район. Але Криворіжгаз олігарха Дмитра Фірташа намагається заблокувати роботу котлів, мовляв, це вказівка Нафтогазу. Опівдні охороняти котельні виходять звичайні містяни. На дитину ходить в садик, в садикі 8-10 градусів тепла, дуже холодно, замерзається. На роботу треба ходити, дитину нікуди дівати. І хотілося б, звісно, щоб включили отоплення в садики і вдома. Дуже холодно. Котельню на вулиці Бикова люди також готові захищати своїми силами. Кажуть, газовиків ані на крок не пустять до вентилів. Розпалені котельні обстежує і директор держпідприємства. Удалось нам на даний момент на трьох наших істочниках возобновить газоснабження. От зараз три істочника знаходяться в роботі. К сожалению, на остальних трьох ще поки давлення газу складає нуль. Поки місць сказати нічого. Надвечір Криворіжгаз повідомляє, аварійна служба припиняє роботу, начебто через тиск на підприємство. Тим часом чотири котельні теплоцентралі починають працювати на повну потужність. Дві заблоковані газовиками. Криворіжці виходять на мітинг під будинок директора Криворіжгазу Віталія Колесника. Він до людей не виходить. Квартира холодина. Школа холодна, діти не ходять в школу, в садіку холодно. Що ми робимо? Подайте в дома тепло. Люди замерзли. Ви безсовісні. Дайте нам тепло. Дайте нам тепло. Мітинг продовжується і вранці, але вже біля будівлі Криворіжгазу. До акцій протесту долучаються ветерани АТО, матері загиблих, а також представники інших громадських організацій. В газовій компанії Фірташа спілкуватися відмовляються. Натовп виламує двері, але зайти вдається не усім. Одній жінці навіть стає зле. Її ушпиталюють медики. Поки всередині люди спілкуються з газовиками, ззовні гріються чаєм та починають палити покришки. Шини продовжують розгоратися, але до людей поки що ніхто не вийшов і не дав чіткої відповіді. Наразі мені відомо, що Криворіжгаз своєї вини не вбачає в тому, що у людей немає у будинках тепла. Ось так дим дуже сильно заходить у будівлю, проте керівників це геть не турбує. Вже за декілька годин під тиском людей Криворіжгаз таки здається. Обіцяють, блакитне паливо дійде до всіх котелень, а значить місто не залишиться без тепла. Отож, щойно подивилися сюжет наших колег із Кривого Рогу, де, ну так, не знаю,
трошки, мабуть, з вашої точки зору, трошки однобоко все показано, да, так? Те, да, що відбувалося. Да. І от, власне, це ваші колеги безпосередньо, для того, щоб ми розібралися. Криворіжгаз – це така ж сама структура, як Хмельницькгаз, так? Оце ніби оці двері, які виламували, це могли прийти і під вашу контору, і у вас виламувати двері. А чи, там якраз прозвучав теж коментар журналістки, вона каже про те, що Криворіжгаз каже, що він не винуватий в тому, що от така ситуація взагалі відбулася. Ви погоджуєтеся з цим? Я з цим погоджуюся. Чому? Тому що з 2015 року, з липня місяця, Хмельницькгаз вже не є продавцем газу, а він є чисто структурою, яка транспортує газ до кожного споживача, незалежно, чи це є населення, чи це є юридична особа, чи це є теплопостачальні компанії. Тому на даний момент і дана ситуація, що відбулася в Криворіжсталі, я рахую, що іменно Криворіжгаз і Хмельницькгаз, і облгази всієї України є заложниками даної ситуації, тому що ми тільки транспортуємо і доставляємо газ до кожного споживача. В даній ситуації вийшла такий момент, що сам споживач, який споживає природний газ, не вирішив питання стосовно того, щоб забезпечитися лімітом газу на поточний місяць для використання його для подачі тепла кожному споживачеві. Тому дана ситуація виявилася те, що ми бачимо на екрані, що мешканці, які отримують тепло, залишилися без тепла і вийшли, якби висказати своє незадоволення, але в частині до того вони не прийшли туди, куди мали прийти. Тому а куди вони мали прийти? Вони в першу чергу мали прийти до теплопостачальної компанії, задати питання, чому вони не забезпечили договірні відносини з Нафтогазом України, чому вони не проплатили певну суму для того, щоб було виділено необхідну кількість газу для забезпечення теплом. Вирішувати питання з НАКом, який виділяє їм номінації, подає їм тому ж самому Криворіжгазу і всім облгазам України, доводить суму номінацій, яку необхідно для кожного споживача на певний період часу. А вони звернулись в облгаз, який доставляє цей газ. Тобто ситуація складається, що виділили там ліміт або немає цього ліміту, відповідно споживач не має права його споживати, зупинитися і чекати, поки не дадуть йому ліміт. Пане Юрію, от ті слова, які зараз озвучує, власне, пан Олександр, чи справді це так? І бо ми знаємо також, що от в даному випадку те, що ми бачили, мають бути претензії до великих таких котелень, теплопостачальних підприємств. Ми, до речі, запрошували до цієї студії також представника із південно-західних котелень, збирався ніби бути, а потім якась перевірка. Тому, на жаль, не можемо спитатися. Вас хочу спитати. У вас фактично такі ж самі договорні відносини, те, про що зараз йшлося, попри те, що ви не займаєтеся теплопостачанням частини міста величезної, чи половини, чи навіть більшої. Що таке договірні відносини? От в даному випадку, що потрібно, в чому вони полягають, які, про які ліміти йдеться? Кожен рік ми заключаємо договір напряму з Нафтогазом на поставку газу. І от вже ми експлуатуємо котельну на протязі 10 років. Проблем не було практично ніяких на протязі 8 років. Останніх 2 роки почали виникати проблеми. І ці проблеми зв'язані не з нами, тому що більш дисциплінованих платників, як, допустимо, товариство співвласників, навіть в ряді можна знайти. Десь в інших, може бути, десь в категоріях там борги. В нас боргів немає. І тим не менше, у нас затримки виникли, значить, з заключенням договорів, з номінацією і так далі. Але як би там не було, ми це питання вирівняли. Зараз, значить, у нас йде стабільне газопостачання. І в даному випадку, звісно, я згоден з тим, що сказав Олександр Михайлович. А то, що було показано сюжет по Кривому Рогу, там, мені здається, що показана не вся інформація. Не повноцінна інформація. Якби показали повноцінну інформацію, то ми б побачили, а яка ж там фактично є заборгованість. А це ключове питання. Значить, якби не було заборгованості, не було б в них такої там ситуації. Тобто ви думаєте, що там, скоріш за все, є велика заборгованість обов'язково. І тому відключений газ, обов'язково. Так? Обов'язково. Там тільки одне питання – заборгованість. Хтось, а замість цього, значить, місцева влада і обласна адміністрація повинні були дати відповідь на ці питання, а вони не прозвучали ніде.
Понимаете? Поэтому там неповноцінна інформація просто. Власне, те, про що ми зараз також говоримо, про ліміти, про номінації. Так? Знову ж таки, зараз пропоную для наших телеглядачів подивитися сюжет, який нещодавно вже знімали ми. Саме безпосередньо у вас була організована спеціальна прес-конференція, на якій, власне, заявили, що навіть в мінус 30 вже може от ПАТ «Хмельницькгаз» відмикати, і не тільки ПАТ «Хмельницькгаз», а всі облгази мають право, і не тільки право, а повинні відмикати від газопостачання, від самої мережі, якщо є заборгованість або немає номінацій. Давайте спочатку переглянемо, нагадаємо, як це все було, а далі поспілкуємося про те, чи торкнулося це вже хмельничан. Немає номінацій, немає газу. Вже з грудня цього року НАК «Нафтогаз» змусить облгази відключати від мережі підприємства теплопостачання та ОСББ, якщо у них немає номінацій на блакитне паливо. І температура за вікном значення не матиме. Раніше під час лютих морозів залишати людей без тепла не дозволялося. А тепер монополіст НАК «Нафтогаз» отримав право відключати теплопостачальників навіть при мінус 30. Та робитиме це не своїми руками. Облгазівськими. ПАТ «Хмельницькгаз» не продає енергоресурс, а є лише постачальником, лише транспортує природний газ до кінцевого споживача, за що отримує всього-навсього 71 копійку за розподілений кубометр. Тож, як оператор газорозподільних мереж, ПАТ «Хмельницькгаз» при письмовому зверненні постачальника, в даному випадку «Нафтогаз України», буде змушений припинити газопостачання. Не перекрити вентиль «Хмельницькгаз» не зможе. Наданий без номінації газ вважатимуть крадіжкою. За неї їх каратимуть згідно із Кримінально-процесуальним кодексом. 1 числа ми почнемо механізм відключення даних підприємств від газопостачання. Тому що це буде вважатись газ, який не облікований, не затверджений і відсутній постачальник, який би гарантував потім сплату за цей газ. Якщо ми не отримали доручення і не відключаємо, я вже говорив, що даний газ падає нам на плечі як розбаланс. Наразі ПАТ «Хмельницькгаз» транспортує блакитне паливо 39 комунальним підприємствам області, які обслуговують понад 400 тисяч сімей. Із них 110 тисяч абонентів – хмельничани. Профільний заступник міського голови обласного центру переконує, у місті все буде добре. Я думаю, що не буде допущено урядом до того, щоб в місті чи в Україні не відбувся опалювальний сезон. Всі заявили, що підземне сховище газу є досить. Єдине, що це ціни на газ. Буде ціна на газ. Звичайно, ми вкладемо, отримаємо номінації, будемо продовжувати опалювальний сезон. І коли великі підприємства, як «Хмельницьктеплокомуненерго» і «Південно-Західні котельні», мабуть, без газу не залишаться, то маленькі ОСББ бояться найбільше. Їм на рівні із тепловиками-гігантами потрібно вибивати собі номінації щомісяця. З 1 листопада нас відключать в зв'язку з тим, що в нас немає номінацій і немає додаткової самої угоди, яку би ми на даний час могли би заповнити і відправити на НАК «Нафтогаз». Причина в тому, що НАК «Нафтогаз» нам не надсилає додаткові угоди. Вони повинні були надіслати нам на листопад, щоб ми підписали, ще на початку жовтня. А ми на протязі жовтня заключаємо 3 рази додаткові угоди. На 10 днів, на 17 днів. І на даний час з 1 листопада ми лишились без додаткових угод і без номінацій. А таких ОСББ тільки у Хмельницькому понад 20. Отож, нагадали вже, яка ситуація і на що ви маєте право, якщо не тільки маєте право, а змушені це робити. Пане Олександре, власне, от те, що прозвучало, найстрашніше вже збулося чи вже ще не настало? Ну, ситуація такого характеру, що бачите, як, от, опять же, приклад місто Кривий Ріг, ситуація таки на початок опалювального періоду, а вже є такі ситуації, що є, залишились люди без опалення. Тому все заключається в тому, як спрацюють теплопостачальні компанії, як вони відпрацюють свої відносини з гарантованим постачальником газу НАК «Нафтогаз України», як вони заключать договори і проведуть оплату за спожитий природний газ, як їм виділять номінацію.
номінації. Якщо все це збудеться і буде номінація, ніяких проблем не буде. Що на сьогоднішній день ми бачимо по Хмельницькій області. Тобто, слава Богу, що в нас таких сюжетів на сьогодні немає, і вся система працює в плановому порядку без виключень і без обмежень. От. Все заключається в тому, як от такі відносини будуть продовжуватись між споживачем і між постачальником, гарантованим постачальником газу. Власне, пане Юрію, те, що ми зараз побачили, так, і те, що найболючіше, ось такі речі саме можуть стосуватися ОСББ. Вам вдалося отримати номінації? Чи вже є ось такі, ну, зрозуміло, що листопад вже йде, значить, у вас все з теплом нормально, а на грудень як? На грудень у нас номінації немає, у нас номінація тільки по 30 листопада. От. Ми надіємося, що «Нафтогаз», я не знаю, чому вони нас тримають на такому короткому поводку, казалося б, ми завжди отримували договір, от як це було раніше, тобто коли проблем не було. Вересень місяць, в вересні місяці «Нафтогаз» вже нам давав договір, який ми підписували, із розбивкою по місяцях, з кубатурою, яку ми, скільки тисяч кубов ми кожен місяць пили, аж по квітень місяць. Тобто все було нормально. Чому раптом ситуація помінялася останні два роки? Значить, от ми маємо таку ситуацію, ми не повністю маємо інформацію, чому це так. Ну, я це пов'язую, наприклад, з свого, так сказати, з тої своєї точки зору. Прийняти два документи дуже серйозних, якому, значить, всі підкоряються, газовики, це кодекс газорозподільчих мереж і кодекс газотранспортної системи. От. І там дуже багато чого вони включили туди пунктів таких, розумієте, що ми стали просто заручники в багатьох питаннях. От. І оце зараз от є в мене цей прес-реліз, який нам дав Хмельницьгаз, дійсно з 1 грудня 2018 року «Нафтогаз» пролобіював та отримав право відключати підприємство ТКЕ навіть при температурі повітря мінус 30. Ну це ж драконівські міри. Я розумію, значить, що за газ потрібно платити, це однозначно. Але трапляються різні ситуації в людей. Є різні люди, є люди, які той в Іспанії, той в Польщі поїхався, вони в кінцевому результаті заплатять. Ну, може бути затримка. От. А вже договором, значить, визначений термін, до якого ми зобов'язані оплатити газ. І ми можемо єдине, що в той термін ну, не вкластися. Ну, часом так і буває. То я думаю, що не потрібно так жорстко підходити до людей. Я от вже трошки прожив на цьому світі, да? І такої ситуації, щоб так погрожували нашому населенню, ще не було, ну просто взагалі, ні при Радянському Союзі не було, ні при Незалежній Україні такого не було. Чому вони пішли на такі жорсткі міри? Ну, я надіюсь, що в нас такого до цього не дійде. Тому що все-таки ми працюємо із «Нафтогазом», із «Облгазом» і стараємося виконувати всі свої зобов'язання, ну мало що може бути. Я думаю, що на такі жорсткі міри це трошки лишнє. Власне, ми говорили про те, що можуть бути все ж таки проблеми, і в нас є таке місто проблематичне, яке кожного року ну, пісня повторюється, і цьогоріч теж не виняток, це Шепетівка. З чим пов'язана, от якщо дуже коротко, так, бо ми не будемо в це заглиблюватися, це багаторічна історія, з чим пов'язана ситуація у Шепетівці, чи може вона бути вирішена, яким чином? Ну, що стосується Шепетівка, значить, це якби не є зона обслуговування нашого товариства, це ПАС «Шепетівка Газ» обслуговує даний населений пункт і транспортує газ теплопостачальній компанії. Ну, скоріше всього, як загальних засобів масової інформації, питання полягає в тому, що є відсутність номінації. А відсутність номінації є два випадки. Це є питання заборгованості, яка існує на сьогоднішній день, тому НАК «Нафтогаз» не виділяє номінації. Є питання не сплати поточної заборгованості або поточної оплати, яка існує на сьогоднішній день, тому НАК «Нафтогаз» не виділяє номінації, а Шепетівка газ, в свою чергу, для того, щоб не покласти ці всі витрати, які пов'язані будуть з споживанням газу на свої збитки, відповідно кодексу газорозподільних систем відключили від газопостачання. От і причина того, що в них знаходяться без тепла. Власне, сьогодні з'явилася інформація, я зараз зацитую те, що вже знайшла в статті наших колег також. Власне, про що кажуть? Що їм обіцяють зробити реструктуризацію боргів на 5 років, щоб вони могли підписати з НАК «Нафтогаз» договір і отримати номінації. Це реально? Є в нас от якісь такі прецеденти? Так може запрацювати все ну, це? Ну, на сьогоднішній день є такі моменти, коли
ну, якби це є рішення НАК «Нафтогазу України» для того, щоб не, ну, якби не зупиняти опалювальний період тих підприємств, які мають певні заборгованості. Вони приймають рішення про те, щоб зробити цей договір реструктуризації, от, і дати можливість теплопостачальним компаніям, сплачуючи відсоток заборгованості, які є, розписані в цих договірних відносинах, і плюс поточну оплату за спожитий газ, вони дозволяють, видають номінацію для того, щоб подавалось тепло споживачеві, які знаходяться на даній території. Зараз ми повернемося трошечки до теплої пори року, адже чи борги, чи ні, це вже зараз якраз будемо з'ясовувати. Відключали від газопостачання також деякі будинки і влітку. Пропоную переглянути зараз сюжет і потім поговоримо, бо там дуже багато питань насправді постає, і спробуємо дати на них власне відповіді. Ще з 3 вересня у будинку на Зарічанській 26 дахова котельня не отримує блакитного палива. Все це через нові умови затвердження поставок газу, каже голова ОСББ «Чайка» Володимир Цибулько. Уряд засідає 31 числа, виносить рішення про продовження цієї постанови, але вона не вступає в силу до тих пір, поки вона не опублікується в масовій інформації, в засобах масової інформації. Опубліковується вона чи через день, чи через два. Відповідно, цього 1-2 числа в нас немає номінації. Поки тривала письмова переписка щодо затвердження додаткової угоди між ОСББ та столицею, дахова котельня на будинку зупинилася. Проте, аби відновити газопостачання, пожильцям довелося чекати. Автівка служби 104 з'являлась поблизу будинку, проте роботи так і не розпочали. Як повідомили, в ПАТ «Хмельницькгаз» завадив терміновий виклик. Наші працівники, приїхавши, не могли вчора доїхати до об'єкту, так як в нас був на ДЮСШ номер 3 терміновий виклик через АДС. Лише наступного дня газовий десант висадився поблизу будинку. Раніше подібні підключення були безкоштовні, каже керівник об'єднання «Чайка». Тепер же за відновлення газопостачання ОСББ має заплатити майже 3 000 гривень. Раніше да, було так. Ніхто нікуди не спішив, це була безплатна послуга. Приїду, все одно зроблять. А зараз вже всі послуги будуть платити? Так, зараз це все, вже всі будуть платити. Всі будуть платити відключення і включення. Самі ж пожильці від такої перспективи не в захваті. Всі посилаються на рішення Кабміну. Ну, звісно, що це не добре. Звісно, що це не добре, що відчуваєш себе беззахисним, бо так виходить. Роботи із відновлення газопостачання на Зарічанській 26 тривають. Як обіцяли газівники, вже за годину в котельні з'явиться блакитне паливо. Поки у трубах техпрацівники перевіряли тиск, майстер та керівник ОСББ взялися за арифметику. Ви заплатили 2,5? Майже 2,700, так. Значить, я отримую 27 гривень. Угу. Слюсарі отримують 6%, їх в мене 4. Угу. Значить, це вкаже по 1,5%, значить він отримує, грубо говоря, 50 гривень. Мій керівник отримує 2%. Тобто він отримує в 2 рази більше, ніж я. Якщо я 27, то він 54. Я хочу задати, а хто отримує решту грошей? Ну що ж, мені, мабуть, не треба ставити питання, а тільки повторити. Хто отримує решту грошей, пане Олександр? В даній ситуації, що показує на момент, що ОСББ, так само ОСББ, приїхала наша бригада відключати від газопостачання по причині того, що в них також були відсутні номінації. Хоча це літній період часу, але ОСББ споживає газ для підігріву гарячої води. Нема різниці, чи це літо, чи це осінь, чи це опалювальний період, але коли йде споживання газу, відповідно має бути номінація газу для, на певний період часу. По даному ОСББ, в той період часу була відсутня номінація. Згідно кодексу газорозподільчих систем, дане підприємство повинно було зупинитися самостійно для того, щоб не було ніяких проблем в нього в частині припинення та відновлення газопостачання, відповідної сплати коштів на, за виконання даних видів робіт по припиненню відновленню газопостачання. От через що склалася така ситуація. Якби вони зупинились самі в зазначений період часу, потім, отримавши номінацію, відновилися самі, не було б ніяких проблем стосовно оплати відповідного виставленого рахунку за послуги по відключенню та відновленню газопостачання.
Чи були у вас подібні інциденти? В нас таких випадків не було по двох причинах. Справа в тому, що ми перевели свій будинок на електричний підігрів води, тобто гаряча вода, це наша проблема, ми споживаємо. Тобто в літній період ми газу не споживаємо. От. А взагалі-то, якщо треба просто за цим питанням слідкувати дуже. Ми всі поставили дуже жорсткі умови, особливо, я ж кажу, останнім часом. Тобто тут йдеться про те, що голова ОСББ чи безпосередньо та людина, яка мала відповідати за це, можливо, хтось є якийсь інший найманий працівник, він не догледів? Чи хотів скористатися, скажімо, можливістю користуватися газом, якого вже немає? Чи як? Ні, що кожний сталося? Керівник, чи це є ОСББ, чи це є керівник теплопостачальної компанії, повинен розуміти, що в нього є певний об'єм газу, який він повинен використати в певному періоді часу. Якщо він бачить, що він закінчується, необхідно збільшити цей об'єм газу, він повинен звернутися на «Нафтогаз України» з листом, щоб збільшити цей об'єм. Тобто на протязі місяця він повинен коригувати свій об'єм, залежно від того, скільки він має спожити даного газу. Ще наостанок також, бо вже підходить до завершення. Ми знаємо, що не ви встановлюєте тарифи, але, мабуть, про це також треба нагадати, бо претензії таки до вас. Мені здається, що, мабуть, не один лист ви отримуєте, чи якісь телефонні дзвінки з чимось подібним. Але все ж таки, куди нам діватися, ми вже в тій ситуації, що ціна на газ така достатньо велика. І от, власне, наш кореспондент також пішов у люди і запитав, чи готові люди платити таку високу ціну за газ і що будуть робити цієї зими. Давайте послухаємо ці відповіді хмельничан. Ну, напевно, виключати будемо, мерзнути будемо, ще будемо щось. Газ, електроенергія – це монополія, газ. А по газу це взагалі. Це не є це МВФ. По неволі платити придеться. Ми не будемо кушати. Ми будемо питатися один раз в неділю. У нас одноразове питання буде. Будемо пити чай утром, в обід і вечором. Без сахара, ну, може без заварки. Будемо травку себе сушити. Но дело в тому, що це не я вважаю, що не МВФ. Це просто прикриття. Зонтик, которым вони прикриваються, вот, для того, щоб отримати гроші і знову їх розошорить. Що я буду робити? Я не буду платити, тому що в мене не буде змоги. Я не отримую стільки зарплати, я не отримую стільки доходів в місяць, скільки мені прийдеться заплатити тільки за газ. А крім газу, в мене ще є світло, вода, дитина, збір ОСББ і багато інших витрат. Я просто не буду його платити. Не буду я, не буде мій сусід, не буде мій будинок платити, не буде пів Хмельницької області платити. І я думаю, це питання якось страйками, бойкотами вирішиться. Ну, за подорожання я взагалі не знаю, що будуть люди робити. Скоріше, я би, допустимо, збиралася, щоб люди просто масово перестали платити і просто збирались, тому що образно зарплата. Скільки зараз мінімальна зарплата? 5 тисяч гривень. Комуналка скільки? Буде 3 тисячі гривень. Комуналка, скаже. За що людина має прожити? Попереднього року в мене було 1300 опалення, скажімо так. Холодно. Ми скільки раз викликали, нічого взагалі не робилося. Ми, ну, електричної батареї, що було. У мене вдома 16 градусів образ. За що платити? Ну, за що заплатити 1100 гривень? Цей місяць, ну, буде підніматися то опалення, то я взагалі не знаю, ну, хто буде платити, скажімо. Як взагалі молода сім'я, образно, там люди, які отримують ті мінімальні зарплати, будуть виживати. Я рахую, що це однозначно є грабунок людей. Бо як, наприклад, вижити людині, якої пенсія 1340 гривень, і платити таку шалену суму за газ. Я рахую, що це реально йде знищення народу, геноцид народу. І над цим реально збагачуються наші депутати нешановні. Вони не думають про український народ, який вже знедолений цими соціальними переслідуваннями. Згадайте, коли Яценюк прийшов до влади, він зразу підняв ціни на газ в 7 раз, на воду, електроенергію в 3 рази. І зразу поставили український, простий народ, я підкреслюю, не чиновники, які при владі, а простий народ, яких 80% живуть за межами бідності. І коли підвищили на газ і воду, людей поставили на коліна. Вони зараз, кожен думає не як жити, а як вижити. Ну, власне, на дуже неочікуваних відповідей ми не почули. Щоправда, ось мене дуже вразило. Не буду платити я, не буду платити мій сусід, не буде платити весь мій будинок. У вас вже щось подібне є? Як сплачує ваш будинок за це? Ні, це дорога в нікуди.
Так не повинно бути. Значить, я думаю, що все-таки, хто не має можливості, є для цього пільги, є для цього субсидії, потрібно оформлятися, тому що ми зобов'язані утримувати будинок. Це величезні кошти, дуже дорого коштує котельня, і все повинно працювати. Да, зараз ціни на газ – це дуже болюче питання, от, але ми повинні якось жити. І я думаю, що, от, допустимо, наш будинок, в нас таких проблем немає, і я сподіваюся, що не буде. Сплачують усі, так? А натомість, так, взагалі, наскільки в нас заборгованість? Якщо я знаю, що ви не комерційний, ви не по розрахункам самим, можливо, просто пам'ятаєте десь, наскільки хмельничани взагалі боргують багато? Боргують, і заборгованість сьогоднішній день складає порядка 200 мільйонів за спожитий газ, але в даній ситуації вона повинна бути, як би казати, оцінювальна дана ситуація, або має бути якась альтернатива вигідна для людей, або якщо газ, значить він має бути оплачений для того, щоб він був надійно і постачався в свій термін. І ще наостанок, так, вже просто якесь таке, не те, щоб особисте питання, чи ще якісь такі речі. В тих умовах, які зараз є, кілька років, взагалі, як вам в такій атмосфері працювати, коли ви ніби уособлюєте в собі якесь зло, на яке люди постійно чи скаржаться, чи думають, що саме ви, от, так, особисто, чи хтось, той, хто приїжджає з аварійною, з відключенням, що це він хоче саме це зробити. Як вам в такій атмосфері працювати? Ви знаєте, ситуація і атмосфера дуже важка, але основна ціль і наші функціональні задачі – це забезпечити стабільне, без аварійне газопостачання газу нашим споживачам. Тому ми зациклені тільки на тому, щоб забезпечити цю роботу, щоб не було ніяких надзвичайних ситуацій, щоб не було взривів, не було отруєнь чадним газом. Ну і паралельно ми виконуємо вже і ці функціональні обов'язки по транспортуванню газу кожному споживачу. Вам дякую, що нині знайшли час і пізно ввечері завітали до нашої студії, аби трошечки розказати, що може бути, і сподіваємося, що такого все ж таки у нас не буде. Нагадаю, що в цій частині основного інформаційного вечора мали змогу спілкуватися з Олександром Лобом, з технічним директором ПАТ «Хмельницькгаз», а також із Юрієм Бурко-Бурчаком, з головою правління ОСББ «Гарант-сервіс». Ми ж з вами не прощаємося, повернемося буквально за декілька хвилин і поспілкуємося із Сергієм Яцковським, який розкаже нам, як Хмельниччині знову вдалося стати лідером з об'єднаних територіальних громад. Тож не перемикайтеся і повернемося за кілька хвилин.